Кожен українець принаймні раз в житті задумувався, а що було б, якби я міг змінити минуле. Зараз ми вам це покажемо на прикладі звичайного українця Антона В. Якщо відкинути очевидні відповіді про купівлю біткоїна, не куштувати ті суші, що рекламують в метро, і не дивитися, що було далі, то будуть варіанти поцікавіше. Сценарій перший. Україна не віддає ядерну зброю і залишає у себе третій за кількістю боєголовок арсенал ядерної зброї у світі. Добрий день, Леонід Кравчук. Я з майбутнього. Ух ти! Динамо скоро виграє якісь круті трофеї. Я з не настільки далекого майбутнього. Це короткий опис того, що буде протягом наступних 20 років. Якийсь співак назвав себе на мою честь? Тузла? Війна? Ні, такого не має бути. І я не про Ель Кравчука. Тоді я відмовлюсь віддавати ядерну зброю. На тій зустрічі у Масандрі Кравчук дав щелбана Єльцину і сказав, щоб той ретельніше підбирав собі приємників. О, щелбан сильніше, чим похмелье, понімаєш. Але за часів Януковича фінансування на все життєво необхідне йшло в кишеню його поплічників. І без надійного догляду боєголовки стали не дуже схожі на ядерну зброю, більше на металобрухт. Для меня жизненно важное – это не какие-то там головки, а золотые хлебобулочные изделия. Однак після Революції Гідності Янукович намагався забрати не тільки золото, а й боєголовки, щоб подарувати їх своєму хазяїну Путіну. Это опять я. Единственное, о чем я жалею, страусов не удалось забрать. Птичек жалко. Потім, через погані умови транспортування, боєголовки здетонували в Краснодарі. Не в повну силу, це був звичайний вибух, не ядерний. Але все ж цього вистачило, що у Путіна більше немає аквадискотеки. Та і Путіну взагалі більше не хочеться ні на які дискотеки. Я хотел занять свое место в истории, но занял на складі грязі. Сценарій 2. Зміна важливого поворотного моменту історії України – Полтавської битви. О, Іван Степанович Мазепа? Якщо питає москаль, то ні. Є розмова. Дивіться, я знаю, що ваш друг Карл XII хоче нападати на Русню вночі. І я точно знаю, що частина війська загубиться в темряві, від чого все може піти дупою. Русня. Яке вдале слово. Піти дупою. Дякую, що приніс такі красиві слова. Насправді це не все, що я приніс. Ось це допоможе не розгубитися в темряві. Це смолоскипи? Може, ще запропонуєш всім голосно кричати, щоб не загубитись під час неочікуваної ночної атаки? Не зовсім смолоскипи. Прилади нічного бачення. Вони підсилюють інфрачервоне випромінювання і можна бачити вночі. Ти місцевий дурачок? Як це? Я ж казав, це підсилення... Це магія. О, магія! Мольфари на нашій стороні! Ура! Дрони не буду показувати, а то взагалі збожеволіють. І всіх інших не буду просити підписатись, поставити лайк і комент. Це для козаків з майбутнього. Після цього шведи перемогли величезне військо московитів за допомогою козаків, яких і не планували пускати в активний бій. Все идет по плану. Мы хотели потерять 300 тысяч солдат и темпы экономического роста. Московия не должна процветать. Московия должна злиться на процветание соседей. Після чого Росія не колонізувала Україну. Петро І займається колотнечою всередині Росії, а Мазепа об'єднує лівобережну та правобережну Україну. Україна більше не поступається у військовому оснащенні арміям своїх сусідів. Навпаки, завдяки магічним окулярам запорожці бачать у темряві, і кожне вороже військо поруч з Україною боїться ночі до усрачки. Козаки! Страшніший нічний кошмар, ніж я. Незалежні українці змогли протистояти Гітлеру у Другій світовій війні. Ми арійці! Ми найкрутіші! Одразу після українців. Вони бачать в темряві.
Зараз Україна – це процвітаюча європейська країна, де заробітчани мають московський акцент і завдяки сильним зв'язкам із Швецією в Україні дешевша Ікея. Ми не тільки однаково жовто-сині, а й однаково вільні від російських зазіхань. Ще один момент, який став смішним, але міг стати історичним – зустріч Януковича з яйцем. Так, зараз він вийде з автобуса. От так буде краще. Ай! Так вот що такое боль. Ого, прямо в макітру. Після цього удару каменюкою мозок Віктора Федоровича вперше запрацював в повну силу. Я бы назвал это эффект старого телевизора, когда так хлопнул, и он заработал. Завдяки думаючому президенту інтеграція з Європою пішла краще. Українцям не довелося робити Революцію Гідності, адже працюючий мозок тодішнього президента знав таке поняття, як гідність. Я той самий студент, який кинув цеглину. На жаль, такий метод запуску мозку спрацював тільки з Януковичем. У Іллі Киви і Медведчука після неї просто змінилася форма черепа. Ми пробували багато разів. Коли Путін зрозумів, що він втрачає Україну, він спробував анексувати Крим і Донбас, але напоровся на ідеальну оборону від генія Януковича. Как я проиграл войну человеку, который не справился со словом «бабель»? Дякуємо за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, щоб не пропустити анонс інших альтернативних світів.